Четвертий рік поспіль сумчани відзначають Дні сталої енергії. Цьогоріч вони проходять з 5 по 9 червня. Традиційно це комплекс інтерактивно-пізнавальних заходів, де жителі міста можуть дізнатися про сучасні способи ощадного та ефективного використання води, світла та освоєння альтернативних джерел енергії. Розпочинають захід із велопробігу. За рахунок тільки власних сил ми будемо крутити педалі для розвитку, для культури молоді, щоб вони підтримували здоровий спосіб життя, зберігали нашу планету. Велосипедисти, серед яких професійні спортсмени і любителі, вирушають за встановленим маршрутом. І вже за півгодини долають марафон. Ми поїхали через вулицю Харківську, далі через вулицю проспект Михайла Лушпи, піднялися через Герої Вкрут до перехрестя Левеневського та проспекту Шевченка, по проспекту Шевченка донизу, через Героїв Сталінграду, по Гаріна і піднялися сюди. Темп був середній, навіть менш середнього, бо дуже багато дітей і не поспішали. Всі доїхали, всі живі, здорові. Школярі презентують театралізовані виступи. Крім цього, діти підготували показ нестандартного вбрання. Колекцію одягу із вторинної сировини юні дизайнери створили разом із вчителем. Для цього використовували звичайні пакети і музичні диски. Ми завжди речі, наприклад, пакети, все такі речі викидаємо. Але ж можна, наприклад, от саме такий стиль із косички, можна створити килимки. Звичайно, що не в одязі, ми вдягати це не можемо, бо воно для одягу шкідливе. А для таких речей, як, наприклад, створити килимки. Можна також ось такою технікою плетіння зробити сумку, наприклад. Тобто для більш практично використати і не викидати. І цим самим ми намагалися показати, що ми можемо нашу планету зберегти, не засмічувати її і допомогти їй в цьому. Школи міста поступово долучаються до нових технологій, говорять вчителі. За підтримку ініціатив з енергозбереження навчальні заклади отримують відзнаку від міського голови. В школі проводиться велика робота по енергозбереженню. Ми беремо участь у інтерактивних різних проєктах. Ми брали участь в міжнародному проєкті ISO 2001 по енергозбереженню, де ми ввійшли в цей проєкт і протягом 30 місяців буде проведена величезна робота по реконструкції, по енергозбереженні нашого навчального закладу. Буде проведено утеплення приміщення, буде проведена реконструкція опалювальної системи, буде проведена реконструкція освітлювальної системи. Ось, якщо будуть кошти, то, може, проведемо і утеплення даху. Свято цьогоріч символічне, адже співпало із Всесвітнім днем охорони довкілля. Сьогодні, коли ми кажемо про ті кроки, які ми повинні зробити, то ми кажемо, по-перше, ми повинні зменшити витрати на використання енергії в нашій бюджетній сфері, це мінімум. Ми повинні сьогодні зменшити викиди парникових газів. Це обов'язково стандарт обов'язкової міжнародної реформи європейської. Сьогодні ми повинні пропагувати цю реформу, і ми повинні виховувати сьогодні енергоефективного споживача, нашого бюджетного, а також і споживача нашого приватного житлового фонду. І це наступний крок уже в цьому році, ми його обов'язково будемо починати, щоб не тільки бюджетна сфера заощаджувала кошти бюджету, але також і кожна родина заощадила кошти своєму, проживаючи в своєму приватному 9-поверховому багатоповерховому будинку. Для гостей свята облаштували фотозону. А щоб діти зрозуміли, як саме, а головне, для чого заощаджувати енергію, для них організовують екологічний марафон із різними пізнавальними іграми. На асфальті пропонують зобразити, звідки ми беремо світло. Ми малюємо збережаючи сонечко, ялинка, лампа. А чому вона закреслена? Тому що треба зберігати. З
Сумчан знайомлять із методами екологічно чистого утеплення будівель. Усім бажаючим надають анкету збережливого господаря. Ми сьогодні з задоволенням підтримуємо Дні енергії у місті Суми. І сьогодні у нас працює інформаційний кіоск, де усі мешканці можуть ознайомитися з питаннями енергозбереження. У нас є поради про правильну термосанацію будівель, а також про енергоефективне опалення. Також кожен господар має змогу перевірити, як він працює по енергозбереженню. У нас є розміщені анкети бережливих господарів. Альтернативні істочники енергії розвивати потрібно, звісно, тому що в наше время з таким рівнем екології просто нельзя нормально жити в такой экологии, как у нас. Я только за двумя руками за альтернативные источники энергии. И за солнечные батареи, и за станции ветровики. Единицы ними, что у нас просто это еще не сильно развито. В ігровій формі, наприклад, за допомогою пазлів та листівок, малечі розповідають про правила енергозбереження. Такий пазл, в якому можна отримати корисні поради, як правильно удома підходити до питання енергозбереження, зокрема, з приводу освітлення, кондиціонування, обідгріву, як використовувати, сортувати сміття. Тобто, склавши цей пазл, дітки на простих прикладах можуть також побачити поради, які вони можуть кожного дня використовувати удома разом з батьками. Ось тут, до прикладу, наведено альтернативні джерела енергії, як сонячні колектори, також використання енергії сонця. Також наведено, як правильно користуватися електроприборами, і дітки мають змогу розфарбувати цю листівку, дізнатися про поради з енергоефективності і комусь відправити її у подарунок. Вже рік у Сумах діє німецька програма «Партнерство з модернізації енергоефективність у лікарнях», мета якої – навчати медичний персонал використовувати енергію більш ефективно. Мова йде про ряд комплексних заходів з реновації будівель. Проте ми працюємо у різних напрямках. Це і підвищення рівня обізнаності енергоменеджерів лікарень, а також адміністративного персоналу. Це також допомога місту у виконанні енергетичних аудитів, а також в подальшому буде відбуватися впровадження заходів безпосередньо у лікарнях по їх відновленню. Працівники дуже активно навчаються і впроваджують такі доступні методи, які можуть допомагати їм покращити енергомоніторинг у лікарнях. Власне, в нас відбулося декілька навчальних поїздок у Німеччину, де енергоменеджери та адміністративний персонал мали змогу подивитися, як реалізовуються аналогічні заходи за кордоном та впровадити аналогічні речі в нас в Україні. Перші кроки до впровадження міжнародної енергетичної реформи у Сумах почали робити у 2015 році. Саме тоді була підписана угода мерів. У першу чергу, це можливість покращити стан довкілля, а також заощадити бюджетні кошти. Ми виграли грант за співпраці з Європейською комісією. Це грант на 1 мільйон 144 тисячі євро, це 38 мільйонів гривень. Це утеплення наших шкіл. Це 100% грант. В рамках співпраці з Асоціацією енергоефективні міста, членом якої ми є, ми також працюємо і за власними програмами, які у нас є по розвитку і впровадженню енергоефективних заходів в нашому місті. Якщо в 2017 році ми виділили 40 мільйонів на ці всі заходи, то можу сказати, що в 2018 році вже запланована сума 50 мільйонів. І ми обов'язково будемо впроваджувати всі системні моменти впровадження реформи енергоефективності. Тому що ми розуміємо, що це майбутнє. І треба не просто заощаджувати кошти, а треба ще раз, мабуть, повторююсь, але треба зберігати також і ті джерела енергії, які є невідновлюваними. І треба на це звертати увагу. І саме в ці дні, з 5 по 9 червня, ми будемо звертати увагу людей і звітувати про те, що нам вдалося зробити, і казати про наші плани на майбутнє. І головне, що ми сьогодні, от саме цими заходами, які проходять по всій Європі, у нас це традиційно на початку червня, щоб ми казали про те, що це нас не просто турбує, а ми реально це робимо. І щоб люди долучалися до цих процесів. Як саме долучатись до новацій у сфері охорони довкілля, як правильно використовувати бюджетні кошти та як їх краще інвестувати, обговорюють на конференції «Енергоефективність, сьогодення та перспективи». Спеціалісти із Сумщини, а також інших областей України презентують власні проекти щодо використання теплових насосів у житлових будинках, впровадження систем погодного регулювання споживання тепла та енергоефективності систем зовнішнього освітлення.
Проєкт «Угода мерів та міські будівлі як найперша ціль у протидії глобальній зміні клімату» презентує Олег Гарасевич, керівник проєктів і програм Асоціації «Енергоефективні міста України». Ми готові підтримати будь-які проєкти, які будуть на користь нашій громаді. Що стосується проєкту GIZ, то у нас цей проєкт розпочався, і він буде ще продовжуватися протягом 2 років. І кінцевим результатом цього проєкту буде пілотний проєкт, який спрямований на термомодернізацію однієї із лікарень. Дні сталої енергії для Сум – явище поки нове. Проте надалі, говорять організатори, до таких святкувань залучатимуть якомога більше сумчан, аби зацікавити їх сучасними, а головне – корисними для довкілля технологіями.